Молодь рухає місто вперед, розвиває його в різних напрямках і прислуховуватись до голосу креативних та незакоснілих шлях до нових ідей і проєктів. Як приклад, саме вони внесені до стратегічного плану розвитку міста до 2025 року. Надзвичайну активність виявила саме учнівська, студентська, робітнича молодь. І майже всі ті пропозиції, які виказувала молодь, ми намагалися включати у стратегію розвитку до 2025 року. Надзвичайно висока активність молоді в проєкті «Громадський бюджет». Так і цього разу молодіжні приймальні міськвиконкому прозвучали оригінальні ідеї. Як то організацію фотокурсів для юних відпочивальників Корчагінця з подальшою демонстрацією візуальних наробок на фотосушці та спільні промислово-туристичні поїздки молодих громадських активістів. Окремим питанням стала співпраця з молодими патрульними поліцейськими навіть з інших міст. Разом з молодою гвардією полісменів громадська організація «Січ» хоче влаштувати прибирання паркової зони «Веселі терни». Поки що до конкретної дати ми прив'язатися не можемо, хочемо попитати та спитати у влади про підтримку цього заходу, тому що потрібно буде це сміття і вивезти, і так далі. Багато молодих хлопців. Хочемо об'єднати, показати, що поліція все-таки з народом у нас, а не проти. Ми публічна влада, которые могут смотреть на все, и мы довольно-таки простые люди, которые не просто ездят на приусах за, как говорится, большую зарплату, а мы можем поддержать объекты культуры, парковые зоны. Наразі тривають активні пошуки інвесторів, тому що необхідно і було б непогано, якщо у наших поліцейських з'явилися футболки з символікою міста. В силу знаковості обраного для першого спільного суботника місця січевці планують залучити істориків, а поліцейські, в свою чергу, проведуть своєрідний воркшоп сучасних правоохоронців з демонстрацією свого оснащення та підготовки. А надалі, якщо захід всім прийдеться до смаку, планують спільно провести комплекс козацьких розваг. Як стверджують представники влади, відкриті до молодих ідей і налаштовані на всебічну підтримку того, що зможе зробити місто комфортнішим, яскравішим та прогресивнішим. І чекають на нові пропозиції у молодіжній приймальній. Це не обов'язково має бути молодіжна організація. Це може бути будь-яка молода людина, у якій є проблемне питання, і вона завжди його може озвучити, і ми зробимо все для того, щоб підтримати. Отож, кожну другу середу, починаючи з 10 до 17 години дня, ми завжди відкриті і чекаємо на молодь у нашій молодіжній громадській приймальній.